33-те позачергове засідання сесії Мукачівської міської ради 8-го скликання відбулося 31 січня. У сесійній залі зібралося 32 депутатів. На порядку денному 41 питання. Перше питання на розгляді стосувалося затвердження списку присяжних Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області, за яке більшість депутатів проголосували позитивно. Наступні 15 розглянутих питань також були затверджені. За 31 проти утримався, має до нього слова. Рішення прийнято. Під час розгляду 17-го пункту порядку денного через початок повітряної тривоги було вирішено перенести засідання. Після закінчення тривоги депутатами було прийнято рішення пакетом затвердити 17-го по 36-те питання включно та відразу перейти до розгляду звернення депутатів міської ради щодо скасування рішення виконавчого комітету про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Більшість депутатів звернулися зверненням до міського голови, де пропонується скасувати рішення виконкому про підняття тарифу на водопостачання та водовідведення. Ви знаєте, що у нас була ціна 28 гривень, стала 59. Ну, це немало не багато, а 115%. Ну, по-перше, що ми рахуємо, що зараз військовий стан і не час піднімати тариф. На засіданні сесії також був присутній директор міськводоканалу Олег Казибрід, який пояснив причину підняття тарифів. Даний тариф розрахований, виходячи з тих витрат, які ми зараз несемо на те, щоб просто подавати людям воду і отримувати стоки. Тобто, фактично, даний розмір тарифу, він включає свою собівартість, щоб ми могли надалі працювати без зарахування прибутку, без рахування інвестиційної складової, без можливого врахування подальшого росту цін, які можуть бути. Тобто це на даний момент собівартість води. Під час проведення дискусії стосовно цього пункту депутати мали змогу висловити свої думки стосовно цієї теми. Та незважаючи на це, рішення про скасування підняття тарифів не затвердили. Таким чином, з 1 лютого мукачівці будуть сплачувати послуги за новим тарифом. За 19, проти немає, двоє утримався. Ми вважаємо, що під час війни такі речі категорично робити не можна. І навіть розуміючи якісь економічну, можливо, підґрунтя для цього, ми вважаємо, що такі речі робити не можна. Перекладати на плечі людей додатковий фінансовий тягар є неприпустимим під час війни. У нас бюджет наразі 2 мільярди гривень. Більше 2 мільярдів гривень Мукачівської територіальної громади. Додаткові кошти ми могли б спрямувати для того, щоб підтримати комунальне підприємство і таким чином зменшити як мінімум тариф. Хоча на сесії депутати бурхливо вели обговорення стосовно скасування встановлення нового тарифу, в результаті ніяких змін не відбулося.